Доброго ранку! Із дівчиною, в якої чорний пояс із карате, треба обережно проводити розмову, але ми спробуємо. До нас прийшла Ірина Годанець, тренер Шедокан карате. Доброго ранку! От у людей завжди така реакція, коли вони чують, чим ти займаєшся, таке якесь побоювання і одразу інакше ставлення. Буває, не вірять, уточнюють, а справді, а придивляються, думають, якось не сходиться. Є такі стереотипи, що якщо жінка каратиста, обов'язково вона схожа на чоловіка. З такою мужеподібною походкою, з такою манерою спілкування, з коротким волоссям обов'язково. Не жіночна в будь-якому разі, це точно. Груба така має бути. Так. Я щось думала, що ти займалася спортом мало не з пелюшок. Народилася в 5 років, я тебе бачила в кімоно. Для мене було відкриттям, що ти почала займатися спортом лише в 18 років. Так. А до того що було? До того був університет, робота, і так вийшло, що навчаючись на другому курсі, я зрозуміла, що якось лише університету і роботи мені замало, потрібно якоїсь фізичної активності, якось жаль свої молоді роки тратити лише на університет і роботу. І з цією чудовою ідеєю я підійшла до батька, сказала йому, що хотіла би займатися в тренажерному залі, але тоді я так собі це представляла. Так всі починають. На що він сказав, що не варто своє здоров'я довіряти зовсім якійсь чужій людині. Ось я знаю такого хорошого хлопця Михайла, майбутнього чоловіка. Іди до нього, і моя бабуся теж мене агітувала йти до нього на тренування. Так і вийшло, я прийшла, але в принципі ні я, ні мій батько, ні моя бабуся, ніхто в сім'ї не думав, що це обернеться таким тепер моїм стилем життя. Тоді мені батько говорив, ти йди на тренування, але стій собі там в куточку, не дай Бог ніякі спарінги, лише для себе, лише повторюй так, що хочеш, що не хочеш, в жодному разі, про змагання взагалі не говорилося. Якийсь початковий курс самозахисту. Так, отак він собі це представляв, вийшло трохи по-іншому. Але ти почала займатися спортом не з тієї причини, що в тебе були якісь там проблеми з фігурою, або ти там хотіла зробити собі рельєфні м'язи, або скинути якісь зайві кілограми, просто з інтересу. Була абсолютно звичайною, нормальною дівчиною, якій просто не вистачало саме фізичних навантажень. Це в мене було так. Я пішла зранку в університет, після університету повернулася додому, швидко пообідала, бігом на одну роботу, на другу, на третю, і такий період у мене був. І просто зрозуміла, що весь час в такому русі лише за комп'ютером в університеті, для здоров'я це точно не добре. Просто ось так вирішила, що потрібно розбавляти. Вже після 4 років, як ти почала займатися карате, ти взяла участь, якщо не помиляюсь, це були перші твої змагання, чемпіонат світу. Так. Тобто ти одразу поїхала на чемпіонат світу. Не якісь обласні, всеукраїнські, а одразу чемпіонат світу. У нормальних людей так, починають з обласних. Як мінімум, в мене так вийшло, що якраз тоді це було, коли це було вперше, восени, здається, так, коли ми поїхали, це був інтернаціональний чемпіонат Японії, і тоді формувалася збірна Шедокану, на той час вона була лише в Ужгороді, в Києві, і потрібно було сформувати збірну, і поїхало нас і спортсменів лише двоє, це я і чоловік. І ми виступили там. З усієї України? Так, вийшло так. Вперше, не вперше, яка різниця. Потрібно захищати честь України. Поїдемо. Батькам, незважаючи на те, що саме тато тебе фактично привів за руку до твого чоловіка і сказав, зроби з неї спортсменку, таку, на любительському рівні. Утім, батьки були проти, щоб ти займалася. Чому вони боялися? Вони переживали за твоє здоров'я. Через що були їхні переживання? Кожна, в принципі, адекватно мисляча людина розуміє, що карате – це ризик. Це не, якщо на малюванні, можливо, палець зламати малюючи, або, не знаю, ще що, то в карате цього набагато більше ризиків. І, звісно, коли це стосується власної дитини, то ці ризики в голові вимальовуються в 1000 разів більше. Тому не те, що вони переживали і не допускали до тренування, бо ми сварилися через це. Але ти їх оберігала від зайвої інформації, не говорила? Про змагання в Японію я їм взагалі не говорила, що я буду брати участь. Я їм сказала лише, що я туди йду проходити атестацію на перший дан, на чорний пояс. І вони з легкістю мене, в принципі, пустили, а вже коли... Я пам'ятаю, змагання закінчились, мій чоловік тоді отримав, виступав у двох категоріях і в призах.
Я тоді пролетіла, але в мене так само був кубок за участь, і в чоловіка був кубок. Uh-huh. І ми їм зателефонували по скайпу, і двоє з кубками, і батьки щось не розуміють, що це таке. Ну, один це зрозуміло, а в мене то що в руках. Uh-huh. Ну, і я їм вже тоді сказала. Ну, я вважаю, що, можливо, це не дуже чесно з мого боку так робити, але людина, котра займається, зовсім по-іншому дивиться вже на ці травми, на небезпеки, які можуть у людини виникнути протягом тренувань. Тому якось просто намагалася їх дійсно. А ще мені оберігати. Здається, тому що Міша був поруч, і Міша тебе підтримував. Уяви собі, звичайно. Якби і чоловік був проти, і батьки не в захопленні. Ну тоді було б важче, так, коли підтримка з боку чоловіка і. Він очолює Закарпатську звичайно, федерацію, так. Він найкращий у цій сфері. Закарпатській федерації Шидокан карате не так багато. Вона молода, але в нас є вже багато справді каратистів, багато молодих хлопців, чоловіків, які професійно цим займаються. Так. Яка ситуація з дівчатами? Ну, крім дуже тебе, плачевно. От, крім тебе, я не можу задати ні одне прізвище, чесно. З дорослих, ну. Справа в чому? Маленьких дівчат приводять мало, ну дійсно небагато. І з дівчат з маленького віку, яких приводять, з роками їх стає ще менше, не всі затримуються. Дуже часто такий ну, емоційний фактор, тобто після якихось невдач в атестації, на змаганнях. І батьки, ну, розумієте, до дівчат зовсім інше ставлення. Коли, наприклад, маленькій дівчинці щось не вдається, і ще більше батьки ну, якби, розчулюються і вважають, що це можливо не для неї, забирають і так далі. А дорослі, які приходять, ну, як правило, із дорослих дівчат ну, не затримується практично ніхто. Тобто, щоб доросла, свідома дівчина, наприклад, без якоїсь спортивної кар'єри позаду, прийшла на тренування, продовжувала, розвивалася, виступала, ну, такого в нас не було. Є уже молода дівчина, в неї наразі перший дан, Семель Валентина, їй тепер 20 років, вона тренується вже з дитинства. Ну, вона, якщо не помиляюсь, ну, десь років прийшла 10, можливо. Валя, вибач, якщо я сказала щось не так. І вона вже ну, довгий час тренується. Тобто я її пам'ятаю маленькою, коли вона прийшла. Потім її певний час не було, і потім вона знову повернулася. Але наразі теж тренує вихованців, виступає. Все в неї попереду. Зараз, окрім того, що ти береш участь у різних змаганнях, ти займаєшся ще тренерською роботою і, окрім того, працюєш ще з дітками. Так. З тренерської роботи ти викладаєш тайбо. Чим тотожні ці два види спорту, тайбо і шидокан карате, чим вони перегукуються і чим відмінні? Ну, шидокан карате – це вид бойового мистецтва. Дитина чи доросла, яким цим займається, ну, себе присвячує як той, хто вивчає, захоплюється бойовим мистецтвом. Uh-huh. Той, хто займається тайбо, це більше цілі такі, гарно мати фігуру, гарне самопочуття, це вид фітнесу, це не вид спорту. Тобто, тотожні в тому, що основа – це бойове мистецтво, просто в шидокан карате воно йде на розвиток бойового мистецтва ну, бійця, а у тайбо на розвиток здорової, гармонійної людини з гарним самопочуттям і навичками самооборони. А от дівчата з тайбо не пробувала переманити на шидокан карате? Пробувала. От, ти ж бачиш їхню фізичну підготовку. Пробувала, я дуже активно цьому сприяла, тому що я вважаю, що на такому рівні любительському, на рівні захоплення, о, мені подобається там побити по лапам, прес покачати, штангою поприсідати, воно все дуже добре до якоїсь, до певного часу. Приходить час, коли вже це все набридає, ти вже тобі починаєш цікавитись іншим видом спортивних якихось навантажень і затримати, ну, розвивати далі це у дівчині, які би мені хотілося. Насправді стає важко. І тим більше, коли я бачу ну, ось цю таку, знаєте, є хороше слово в Закарпатті, заклятість таку в характері, коли дівчина готова йти, не дивлячись ні на які травми, на побитий ніс і так далі, то я розумію, що потрібно це розвивати більше вже в сторону бойового мистецтва. І з цієї групи тайбо, яку я тренувала, ми розділили групу для дівчат, які хочуть займатися лише для себе, без ніяких жодних наслідків поганих. Uh-huh. І для дівчат, які не проти себе спробувати вже на здачі на пояси. І вже дуже скоро, надіюся, загітую певних дівчат і на участь у змаганнях. До речі, щодо травм, ти декілька разів згадала, скільки їх у тебе було багато за увесь час кар'єри? Із серйозних протягом
півроку. Переломи були? Два переломи ноги. Причому другий в двох місцях. Ну, я дійшла сама пішки додому, це було нормально. Після перелому? Після перелому, я пам'ятаю, це через два дні у нас, здається, мали бути якісь показові. І щось дуже я невдало зробила якийсь супер-комбо-удар, від чого зламала ногу. І ще так пам'ятаю, йду додому, думаю, щось так побалює, акуратніше буду йти. Прийшла додому, дивлюся на ногу. Розпухла? Розпухла. Думаю, ну добре, завтра пропущу відробку показових, але через день піду. Ага. Проходить півночі, можливо, нога синьо-зелено-корична, червона, розпухша, я плачу, ну боляче все ж таки. Був іще один перелом ноги, а самою серйозною травмою у мене був розтяжка і вивих коліна, який мене вибив. Коліно, ну, це страшне. Так, вибив мене, ну, грубо на рік, тому що це був місяць майже в гіпсі, потім півроку я ходила як доктор Хаус, не могла нормально навіть ступити на неї. Ну нічого, зато підкачала верх. Трошки в мене був дисбаланс між верхом і низом. Одна нога як пакет сметани, друга нормальна, а верх взагалі як Бог. Але мені подобається, що ти про це з усмішкою розказуєш, і що не покинуло тебе бажання цим займатися. Оскільки дівчат, з якими ти можеш достойно потренуватися і відробити удари, в нас фактично немає, то я знаю, що в основному ти тренуєшся з чоловіком. От він, коли відробляє на тобі свої удари, коли у вас спарінг, я правильно говорю? Правильно. Виправляю, якщо так, ще можна назвати те, що у нас з ним. То він бережно, так ніжно тебе б'є, чи в той момент він забуває, що ти його дружина, яка увечері може з цими травмами лежати і скаржитись, і плакати, що в неї болить теж нога, теж рука, або ще якась інша. У нас безліч було і хороших розмов з ним про це, і поганих, тому що завжди говорю, що з одного боку дуже добре, коли пара займається чимось одним, а з другого боку це просто невиносимо. І коли я на власні очі бачу, як іншим людям, іншим хлопцям, він пояснює, треба робити так, так, так і так, спокійно це до людини доходить, то до мене це вже з претензіями. А чому я роблю не так? Ну, тобто, більше вимоги. Більше вимоги, менше терпіння. Але я це все як мудра молода жінка. Все це переключило в таке русло, що контакт налажений, і ми працюємо разом. Як вважаєш, Ір, сильна фізично жінка може бути слабка духом? Як вважаєш? Думаю, що... Я думаю так, що фізична сила не завада бути морально сильною, але те, що дівчина чи то жінка може там від грудей віджати 50 кілограм, не означає, що вона і по життю така. Хоча для того, щоб зробити певні фізичні результати, якщо ми тепер говоримо про спорт, не так важливі твої фізичні, ну, скажімо так, початкові показники, як бажання і характер. Тому що я в своєму житті бачила дівчат, жінок із далеко не жіночим характером, і чоловіків із цим жіночим характером. Тобто, який, ну, здається, він чоловік, мав бути, ну, чоловіком сильним, але насправді, як то кажуть, не зовсім то... Відповідає тим якостям, які від нього просять. Спорт для тебе, шодокан карате для тебе, в першу чергу важливі і близькі тобі через філософію? Чи з яких причин? Саме шодокан карате? Ну, мені подобається мені все подобається, що стосується шодокан карате. А яка основна філософія шодокан? Ну, основна філософія – це мати дух самурая. Тобто бути воїном у всіх його розуміннях. Мені дуже подобається, ну, які такі... не те, що заповіді, але є правила, якими повинен керуватись той, хто тренується шодокан карате. Їх є всього декілька, і вони, мені здається, дуже чудово окреслюють не лише людину, яка тренується в карате, але, в принципі, і людину, яка, ну, взагалі розвивається як особистість поза спортом. Тобто мати цей дух самурая. Друге – це розвивати свій характер, бути ввічливим до інших. Третє – розвивати свій, не лише своє тіло, але й свою душу. Далі ще
здається, такий пункт, як вести простий спосіб життя, при цьому любити людей. Mm-hmm. Ну, з цим пунктом буває трохи важкувато. І останнє, це те, що стосується саме спорту, це самому не провокувати бої, ну, поєдинки десь поза спортом. Як на мене, це чудова філософія. Я бажаю тобі, що ти продовжувала нею займатися. Я чомусь впевнена, що дівчат до вашого полку прибуде. Я щиро цього хочу. І успіхів вам з чоловіком. Ви великі молодці, і ми вами пишаємося. Дякую. І завжди будемо вас підтримувати. Дякую. До нас приходила Ірина Годинець, тренер із Шидокан карате, і ми говорили з нею про сильних жінок і, зокрема, про саму філософію Шидокан карате. Продовжуйте прокидатися стисою.